Починаючи з 2016 року у Білгород-Дністровському звернули увагу на проблеми ліфтового господарства. У квітні на ремонт 9 аварійних підйомників виділили майже 1,5 мільйони. На ці кошти співробітники приватного підприємства «Яровенко» замінили кабіни, пульти керування та інші деталі в ліфтах будинків на вулиці Перемоги 8А, 16 та 30. Вдалося обладнати і диспетчерську. На ці потреби вже у 2017-му виділили 150 тисяч гривень. Перед нами диспетчерский пульт, связи с лифтами, ну, будем так говорить, как оно есть, прошлого века. Да? Все эти рычажки, релюшки, связь, но самое главное, что это кабельные линии. Як каже Сергій Яровенко, цей пульт своє вже відслужив та майже постійно потребує втручань ремонтників. Поки ще обслуговує багатоквартирні будинки на Сонячній. Якщо якась із позначок засвітилася, людям в кабіні потрібна допомога або виникла несправність. Если вот это светится, то это вызывают с лифта. Вот. Если это светится, то это лифт неисправен. Если это светится, то человек в кабине. Если это светится, то лифт отключен. Также здесь немаловажно, значит, стоит сигнал от вскрытия, несанкционированного вскрытия машинного помещения. Тоже светится. Вот. Ну, это переговорная связь. Задля зручності диспетчери віддають перевагу і мобільному зв'язку. Наразі 25 ліфтів у місті оснащені гучномовниками. Тому у разі непланової зупинки підйомника та за відсутності при собі телефона боятися, що про проблему не дізнаються, не варто, кажуть фахівці. А ну пробуйте ехать сейчас, любой этаж вызывайте. У 2017 році на капітальний ремонт 7 ліфтів виділили ще 1,5 мільйони. На вулиці Ізмаїльській в будинку 131А та Сонячній 11. Наразі вони працюють лише у тестовому режимі. Тут замінили редуктори, станції керування, силові агрегати та старі кабіни. Після усіх необхідних перевірок ліфти вимикати більше не будуть. Кабіни у нас... Ну, будем так говорить, что наши люди как бы очень хотят в Европу, да, но у себя дома они не считают, что это ихнее. И кабины были, сами купе в ужасном состоянии. Вот. И нам уже пришлось, вместо того, чтобы мы еще пару редукторов поменяли, нам пришлось еще закупить купе-кабины, и везде мы меняли купе, потому что идеальных практически нет. А ось, власне, і нові станції керування. Як каже Сергій Яровенко, вони набагато зручніші, ніж старі. І розміром, і розміщенням, і в користуванні. Немає купи дротів, які були схожі скоріше на мотлох. Кожен перемикач підписаний. Основными элементами лифта, которые влияют на безопасную и бесперебойную работу, это есть станция управления лифтом. Вот. Везде, во всех лифтах мы меняем станции управления на такого типа. Если мы сравним те станции, которые мы уже заменили, который шкаф идет 2 метра на 1,5, и там сотни релюшек, сотни, и, естественно, там не будет такой стабильной работы, то здесь все упрощено уже до минимума, стоит плата управления, пускатели управления лебедкой, и все, и работает все изумительно. На сьогоднішній день ремонтникам залишається лише замінити тяговий механізм. Як каже Сергій Яровенко, через те, що в Україні не виготовляють необхідних лебідок, завершення капітального ремонту затягнулося майже на місяць. Сьогодні повинні нам підвести нову лебедку, і ми його будемо міняти. Буквально, якщо сьогодні не встигнемо, завтра будемо міняти. Сподіваємося, що на цьому робота по заміні старих підйомників у Білгород-Дністровському не закінчиться. Та вже у наступному, 2018-му, всі інші ліфти зможуть похвалитись не менш приємними покращеннями. Наталія Мальцева, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.